тілі – здоровий дух» – саме таке гасло сьогоднішнього дня, бо 23 червня відзначається Міжнародний олімпійський день. У цей день в Україні проводять майстер-класи, зустрічі зі знаменитостями, організовують аматорські спортивні змагання. А все для того, щоб ще раз довести важливість спорту для кожного. Якому виду спорту надають перевагу дніпряни, зараз дізнаємося. Так, я його займаю, ну, як сказати вам, не спортом, тому що, ну, я там, наприклад, бігати, я, ну, мені дуже не подобається. А йога я займаюся, то танцями, так? Да, займаюся. А яким? Тяжелоатлетикой. Ну, для кого как, наверное, да. Меньше курящих, меньше пьющих, все-таки для общества это, наверное, более интересно и лучше. Спорт – это все для молодежи и для подрастающего поколения. Это мое личное мнение. А ви ж теж молодий. Ні, ну тут робота, тому приходиться вибирати либо спорт, либо робота, тому що після роботи немає ніякого спорту. По мені не видно. Ну, я взагалі катаюсь на роликах та стретчингом займаюся. Після робочого дня це дуже важливо якось розслабитись від напруги, відійти. Тож так, стретчинг та ролики – це моє усе. Очень мало. В принципе, я за здоровый образ жизни, но спортом, ну, 10 минут зарядки, тренажер дома. Это максимум. Я лентяйка. Зато я очень много гуляю, хожу пешком. Да, конечно. А яким? Плаванием, айкидо и дзюдо. Ну, и также увлекаюсь баскетболом и остальными командными видами спорта. А взагалі вважаете спорт важливый? Конечно. Он является таким же важным, как и учеба, так как человек должен быть развит и физически, и морально, умственно. Чи спортом займаєтесь? Ні, не займаюсь, нема времени. Не займаємося. Так, немножко зарядочку вдома. І все. Я займалась, ходила как бы, в секцію, але зараз по-здоровому, не зовсім. Буду сама вдома займатися. Плюс зараз багато люди, там, у них сидяча робота, або вот та ж школа, постійно сидиш, треба якось розвіюватися, так сказати. К сожалению, ні. Раніше для себе грав в футбол, навіть 3 рази. В неділю бігав, здоров'я хватало. Я бігаю деколи. А ви? Дома з зарядкою. Теж спорт. І дома теж спорт, але різні вправи. Я колись багато займалася спортом, це дуже важливо і дуже потрібно. Для здоров'я полезно, тільки в міру.